завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. З нами Костянтин Криволап на прямому зв'язку. Це авіаційний експерт і аналітик. Наші вітання вам. Вітаємо. Вітаю. Доброго вечора. Пане Костянтине, а як би нівелювати цю кількість, зменшити її, стимулювати її зменшення? От Анатолій Храпчинський, з яким ми теж на цю тему в тому числі спілкувалися, це теж експерт з питань авіації, він вважає, потрібно ще й ланцюжки виробництва виносити. А у мене до вас питання, чи можна винести ланцюжки виробництва? І окрім цих ланцюжків, пан Храпчинський так само згадував і про прибирання тих, хто вміє це робити, і тих, хто розробляє документацію. Це науково-дослідні інститути російські. Скільки нам потрібно і чого випустити, щоб знівелювати цю можливість Російської Федерації по виробництву цих дронів? Навіть, калькування, окей, виробництво калькування цих дронів. Цікаве питання. Давайте так. Це тут нема. Я б не хотів просто там якось критикувати позицію пана Храпчинського. Ні, не потрібно. Експерта. Да, я б хотів сказати, що це виробництво, якому немає там якогось там супер-ноу-хау. І якісь такі технологічні або радіотехнічні якісь ідеї там росіяни хотіли б там застосувати. Це стосується захисту від РЕБу, це стосується систем навігації, це стосується підвищення якості інерційної системи, щоб її можна було більше довіряти. Тому що коли працює інерційна система, то тоді засобами РЕБ ти нічого з нею робити не можеш. Це просто летить собі і летить. Але за рахунок того, що воно не самої високої точності, і там нема інших систем наведення, якщо тільки інерціальна, то вона там не точно влучає. Це така проблема, вона її можна вирішити тільки підвищенням якості, відповідно, вартості цієї інерціальної системи. Тоді шахет, як сама ідея, він сенс свій втрачає. Тепер те, що стосується розбивати ланцюжки. Ланцюги залишилися, скоріш всього, такі не дуже потужні. З Ірану може ще йде якась комплектація, а скоріш за все вони переходять на основну комплектацію китайську. Тому що оця Гарпія-1А і Гарпія-3, яку зараз були повідомлення, що росіяни завод «Купол» випробував в Китаї, то скоріш цього вони підбирали компоненти, саме технічні компоненти, якими можна там нафарширувати цей шахет. Росія створила своє власне виробництво базальтової нитки, і вони виробляють ці фюзеляжі, може на самому заводі «Базальт», може десь поблизу. По заводу «Базальт» ми вже били, можна зробити. Нитка в них не така якісна, як європейська, але ж вона там в півтора рази вона важча, але вона якось працює, і це там не є принциповим. Далі. Завод в Єлабузі ми там діставали, там наші дрончики залітали, а щось ми там якусь кришу пробили. Була велика паніка, це велика економічна зона, там виробляють президентські автомобілі «Аурон», там є завод по зборці «Форда», який Росія конфіскувала фактично американців. Там багато чого є. Там спочатку працівники розбіглися, а потім знову їх там зібрали, вони там працюють, і там не треба фахівців якогось високого технологічного рівня. Знищувати радіотехнічні ланцюги з Китаю, мабуть, це не саме проста проблема, верніше, не саме проста задача, її там досить проблемно вирішити. Тому я, чесно кажучи,
Ну, вбачаю знищення шахедів тільки коли вони вже збираються і поставляються вздовж лінії бойового зіткнення, звідки вони злітають. Вони злітають в Приморськах, Турськ, вони злітають Ахтирськ, вони злітають там з миса Чауди, але останнім часом щось там не дуже багато з миса Чауди злітає. Вони злітають з Курської області. Якщо не помиляюсь, вони десь там навіть і в Воронежській області злітають. Але це не принципово, тому що вони можуть переміщуватися де завгодно. Їхня дальність дозволяє не тільки діставати майже будь-яку точку України, але ще там наярювати круги там і літати цілими стаями і щось там намагатися виявити, взяти з собою ще гербери, щоб вони там як розвідники працювали, встановити на шахет старлінки, щоб знімати це, передавати цю інформацію, мати надійний канал зв'язку. Но сама ідея знищувати ланцюги, ну вона така, ну не сама проста, не сама проста. Я думаю, що далі там, ну да, є фахівці, які знають, що вони роблять. Но таким фахівцем є Олександр Захаров, який є власником компанії «Зала», яка 50% своїх акцій продала концерну «Калашников». І фактично зараз, ця «Зала» – це фактично ОКБ, це розробник. Вони займаються R&D і іншими там справами, зв'язаними з конструюванням нових виробів. А концерн «Калашников» як серійне виробництво освоює ці серійні засоби. Тобто це ланцет і розвідник «Зала» – це саме такий от фахівець Олександр Захаров. На ньому все тримається, тому що він там бувший чемпіон Росії по авіамодельному спорту. І щось там було по Європі, у нього там якісь там заслуги були. А кого ще знищувати? Там звичайний простий технологічний процес. Тобто я так не зовсім розумію, які там цілі. Знищувати, оце ліквідували командира, який очолював команду по шахедам. Ну це да, це дійсно діло, там який новий прийде, буде розуміти, що він наступний в цій черзі на пластиковий пакет. Ну так десь. Угу. Пане Костянтине, я все ж таки до цифр хочу повернутися, тому що цифри дійсно вражаючі. 6 тисяч безпілотників мали бути поставлені до вересня наступного року, але вони вже є на вересень цього року, вже можуть бути використані проти українців, проти мирних громадян. За рахунок чого Росії вдалося так збільшити це виробництво? Чи жертвують вони якістю за рахунок кількості? Ну, з пропагандистською метою можна б сказати, що вони там жертвують, я не впевнений в цьому, тому що всю цю задачу по зборці шахедів можна там розділити на декілька етапів, і це все стає зрозуміло, чи можна, чи не можна, і що можна. І от ці 6 тисяч шахедів, які вироблені, це результат контракту, який був підписаний, про нього ще починав розмовляти Суровікін в 19-му році з іранцями. А восени 22-го року Шойгу літав до Тегерану, і там вони підписали контракт. Він повинен був складатися з двох частин. Одна частина – це шахеди, інша частина – це балістичні ракети. Але від балістичних ракет іранці відмовились. І було прийнято рішення про виконання цього контракту по поставці фактично 6 тисяч шахедів. І ці 6 тисяч шахедів, вони заходили там перші місяці, півроку. Там Іран повинен був поставляти росіянам, якщо не помиляюсь, там десь 120 чи то 130 шахедів. За цей час росіяни повинні були навчитися робити свої фюзеляжі, повинні були навчитися робити деякі комплектуючі до всього цього проєкту. І інші повинні були поставляти саме іранці. І на початку, у 23-му році, там я пам'ятаю, десь вересень, ну, десь наприкінці літку, у росіян були проблеми, вони ніяк не могли організувати нормальний технологічний процес вироблення цих фюзеляжів. Вони не могли почати виробництво своїх комплектуючих.
Але це ж треба розуміти, що от в таких централізованих структурах виробничих у них дуже погано розробляються нові розробки, тому що підприємства намагаються виробляти одне і те саме кожного дня, ритмічно вони будуть зменшувати собівартість, таке інше, але вони будуть намагатися випускати одне і те ж саме. А з іншого боку, їх там постійно мантурав. Це їх головний там по промисловості міністр. Він їх там постійно підігрівав, підігрівав, підігрівав. І оце вони навчилися і виробляти оці фюзеляжі з цієї базальтової нитки, про яку я розповідав, заводу «Базальт». Вони навчилися робити якусь комплектацію, і рано чи пізно вони вийшли на серію. Коли вони розігналися вже на серію, то вони вже швидко, там саме контракт був на 6 тисяч, тільки, якщо я не помиляюсь, він був до травня. Ну, може, там травень, там він якоби нібито закінчується між росіянами і іранцями, і там до вересня вони там розтягують цю виробничу потужність. Але в мене в голові, що до травня 25-го року. І це одне питання. Друге питання те, що завод «Купол», який знаходиться в Ижевську, там, де знаходиться завод «Калашникова», концерн «Калашникова», там, де знаходиться оцей самий Олександр Захаров з підприємством «Зала», цей завод «Купол», який займається виробництвом, це серійне виробництво зенітно-ракетних комплексів «Бук», це виробництво чи то «Торів», чи то «Асан», не пам'ятаю точно, але теж ще один зенітно-ракетний комплекс тактичного рівня. Вони почали виробляти, розробляти, виробляти фактично шахеди, називається ця розробка «Гарпія-1А», а зараз вони там в Китаї от і поїхали з «Гарпії-3». І я, в мене була така думка, що ця, саме ця частина дозбирає ці шахеди, які не встигає зробити Єлабуга. Тому що в Алабузі вони там вийшли в якийсь момент, ну, по моїм розрахункам, вони десь в квітні, травні, вони вийшли на 250 шахедів на місяць, десь 130-150 додавав Іран, і це була та потужність, верніше, там це була та кількість, яка літала фактично кожного місяця, якщо взяти там середні показники, по нашим містам, по нашим селам, по нашим об'єктам. І ця цифра там десь 300-350, вона була зрозуміла. А от останні, ну фактично більше, ну фактично місяць, ця кількість, ні, більше, півтора вже місяця десь, ця кількість значно зросла. Я не зовсім поки розумію, звідки це джерело таке з'явилося. Може, це саме те, що Елабуга почала виробляти значно більше цих шахедів, ніж у них було записано по плану. Тому що по плану там було десь 250 на місяць. Може, вони виробляються ще зараз значно більше. Може, оця гарпія буде якимось новою розробкою. Але судячи там з якихось крихтинок цієї інформації, я так розумію, що це, скоріш за все, ця гарпія, це буде повтор шахеда, може з іншим фаршем, може з іншими двигунами. Там зараз вже з'являється велика кількість не іранських двигунів, а китайських. Ну, вони вже давно перейшли, там є суміш. Ну, таке. Тобто, це не такий вироб, який може там викликати величезні там труднощі подолання. От «Сармат», то там у них там тупа ситуація, там нічого, я думаю, не буде. Вже стільки років нічого не буде. А от «Шахеди» – це той вироб, який Росія здатна довести до значної кількості. Це можливо. Це треба розуміти, на це розраховувати. Нам, крім знищення цих виробів безпосередньо у нашому повітряному просторі, наскільки важко буде масштабувати, ну, пригнічені їхні там GPS та чи системи навігації, щоб вони губились, летіли там в Білорусь, кудись там ще летіли. Це можливо робити сьогодні тими засобами, які у нас є? Якщо ні, то чого нам не вистачає? У нас буквально хвилина-півтори.
Ми це робимо, по-перше, тобто те, що стосується саме РЕБО. І ми поступово отримуємо, комбінуємо різні засоби наведення, збільшення точності наведення, отримуємо нові установки, які здатні збивати шахет. Це і артилерійські, і ракетні системи. Головне, щоб в середньому твоя вартість збивання була меншою, ніж вартість шахеда. Оцей принцип треба дуже чітко відслідковувати. Спасибі вам, пане Костянтине, за те, що доєднались до ефіру. Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик, був на прямому зв'язку. Гарної, тихої, спокійної, мирної ночі. Дякую навзаєм. Вам теж. Так.